Востаннє африканську чуму свиней на Закарпатті фіксували влітку торік. Проте нині за неї знову заговорили. Тож боротися з вірусом доводиться так само – відстрілювати диких кабанів. Уже цього року відстріляно понад сотню тварин цього виду. У 7 випадках вірус африканської чуми підтвердився лабораторно. Для уникнення масового розповсюдження туші хворих тварин утилізують. А в 3-кілометровій зоні виявлення лісівники проводять повне знищення кабанів. У 10 кілометрах від місця ураження – моніторинг. Один випадок – Мукачівський район, це Рафайлово. 4 випадки – Хуський район. І 2 випадки – Тячівський район, це Мокренський держлізос. Утилізація у 3-кілометровій зоні під наглядом Держпродслужби проводиться спалювання цих туш, або спалювання на місці, або захоронення на глибину не менше 2 метрів. У Держспоживслужбі запевняють, що серед свійських тварин підтвердження АЧС немає. Утім, не виключають ймовірність і їхнього зараження. Тому разом з лісівниками відстежують ситуацію і серед населення та рекомендують не нехтувати правилами безпеки. Досліджуються 100% всі відстріли, весь знайдені трупи. А серед домашніх відслідковуються вимушено забиті або загиблі, так само направляються на моніторинг для досліджень. На мою думку, може бути. Щодо заходів з попередження, це той самий змінна обув, змінне взуття, дивитись, щоб не сходовували тваринам відходи кухонні. Непідтверджений вірус африканської чуми і загалом по Ужгороду та району, тому підстав для паніки чи введення карантину на місці та й в області загалом немає. Лісівники запевняють, ситуація цілком контрольована. У 2017 році було відстріляно 27 кабанів, результат не виявлено чуми. Цього року вже відстріляно 6, теж нема, не виявлено. Ситуація не є загрозливою, ведеться моніторинг постійно. Щоб не повторилася торішня ситуація, спеціалісти наполегливо радять не приховувати підозри вірусу у свійських тварин, а відразу звертатися до правоохоронців чи до представників місцевого самоврядування. Наразі відомо, що у разі виявлення АЧС господар зможе отримати певну компенсацію.